Без обговорень та суперечок. Депутати обласної ради провели чергове пленарне засідання. На порядку денному 21 питання. Усі вони знайшли підтримку у сесійній залі. У списку депутатські запити присвоєння Хмельницькому обласному інституту післядипломної педагогічної освіти імені Анатолія Назаренка та безоплатна передача карети швидкої та апарату ШВЛ медзакладам краю. Маючи велику кількість закладів комунальної власності усіх спрямувань, спочатку аналізуємо запит і потреби наших закладів. Якщо немає потреби в індивідуально визначеному майні в тому чи іншому закладі, звертаємося до територіальних громад і відповідно їхніх запитів передаємо їм у власність. Серед важливих питань – встановлення статутного капіталу Хмельницькій обласній стоматологічній поліклініці. Ще з 2014 року там на пільговій основі лікують військовослужбовців, нині допомагають і вимушеним переселенцям. Проте матеріально-технічна база закладу потроху вичерпує свої ресурси. Коли сьогодні визначається дорожня карта спроможності мережі закладів охорони здоров'я, відповідно до постанови від Кабінету міністрів від 28 лютого, так, то питання визначеності щодо приєднання чи ліквідації даного комунального закладу немає. Відповідно, точно поточний рік, 24-й рік, даний заклад буде функціонувати. Відповідно, він має нормально вийти на хороший і фінансовий ресурс, і, зокрема, надавати якісно, ефективно послуги. Були розбіжності під час обговорення на комісіях із інших питань, зокрема, щодо поділу лісів, та їх вдалося врегулювати ще до засідання, кажуть депутати. Можливо, десь трошки були неправильні і некомпетентно дані відповіді доповідача саме, потім були роз'яснення і, відповідно, прийняли рішення по розподілу меж КЕВу, по саме поділу лісів і території лісів. Окрім того, депутатів-волонтерів нагородили президентськими відзнаками за оборону України. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.